поговоримо про події 811-го дня війни. Під прицілом нашої уваги – події життя Кременчуцької громади. Вітаю всіх незламних телеглядачів. І у цьому випуску ви, зокрема, побачите. Україна у складі ЄС. Прогноз народної обраниці Кіри Рудик. Як полтавські бізнеси і чим допомагають воїнам ЗСУ? У Кременчуці відбулось урочисте погашення марок та конвертів, цього разу присвячених видатним литовцям, друзям Кременчука. Біля міськвиконкому знову чепурять тротуар. Комунальна техніка співробітників ШРБУ там сьогодні працювала від самого ранку. Міські активісти обурюються та запитують, а чи на часі це зараз? Нагадаємо, на ремонт доріг цьогоріч з міського бюджету планують витратити понад 131 мільйон гривень. Активісти розповідають, що поряд з тротуаром може з'явитися алея на честь литовського міста-побратима Кременчука. Владу в окопи, гроші на ЗСУ. Саме з таким гаслом під стіни мерії прийшла активістка Трофименко. За словами жінки, понад тиждень біля головної адмінбудівлі облаштовують тротуар. Ба більше, як стверджує активістка, тут може з'явитися ціла алея. У мене так душа болить, серце розривається. Я кожен день хожу по тій алеї. Вже неділі півтори працюють десь 10 людей. І роблять, як неофіційно кажуть, що це алею роблять на честь Латвійської республіки, не знаю я, і кошти вроді виділили вони. Але скажіть, будь ласка, коли б оце під час війни з німцями, з нацистами, з нашими, десь будували алеї і сажали квіти? Прибалти дуже економні люди, і вони розуміють, що таке війна, нам допомагають. Я не думаю, щоб вони дали для того гроші, щоб зробити алею для них. Про те, що не лише пані Трофименко обурює чергове чепуріння тротуарів міста, підтверджує ще один наш співрозмовник. Чоловік просто проїздив повз на своєму авто, але побачене його не на жарт обурило. Боєприпасів не вистачає. Це наші трупи, наші кременчужан і наших українців. Красну площадь вони строїть. Щоб їм на голову цю красну площадь надіяти. Вахопавши. Чи раціональні подібні витрати під час війни, ми вирішили дізнатися і у пересічних кременчужан. Люди переконують, нині акценти мають бути зовсім іншими. Там лікається ні. Часто ми, саме головне, щас, аби швидше давали побільше на війну, щоб кончилося для побіди. А так, все можна вспіть після війни зробити. Мені важко сказати, тому що я не поглиблювалася в це питання. А на вашу думку, чи достатньо коштів вони виділяють на ЗСУ? Так само я не володію інформацією, але я вважаю, що треба всі зусилля зараз направити саме на це питання. На вооруження, звісно, в першу чергу. Це складно сказати, тому що ми не можемо їм указувати, тобто вони власть. Я думаю, що зараз період не займатися дорогами і прочими особими ремонтами, тому що дідусі, бабусі, теж їм треба якусь допомогу оказувати. Потім приходять інваліди, от, без рук, без ног, теж їм треба оказувати допомогу з бюджету. Тому складно сказати. Не завжди, скажімо так. Ну, це питання, мені здається, для всіх однакове, вірніше відповідь. Більше все-таки приділяти увагу якимсь військовим справам, витрати туди все, допомога, донати ті ж самі. Я вважаю, що на будівництво доріг треба розподіляти, от і правильно це робиться, тому що це все-таки стратегічне значення має. От. А на все інше, можливо, і ні. До слова, тільки у 2024 році на ремонт доріг у Кременчуці планують витратити понад 131 мільйон гривень. Майже 120 мільйонів на внутрішньоквартальні проходи, ще мільйон на ремонт вулично-шляхової мережі міста. У наших новинних випусках ми вже розповідали вам про візит до нашого міста народної депутатки України, лідерки партії «Голос» Кіри Рудик. Кіра Рудик є віце-президенткою Альянсу лібералів та демократів і, як зізнається, перспективи України щодо вступу до Європейського Союзу більш ніж реалістичні.
майбутнє України в Європейському Союзі. І зараз у нас є унікальний шанс пройти той шлях, який нам пророкували, ми пройдемо за 10 років, пройти його набагато швидше. Зараз жодна людина вам не зможе сказати точну дату вступу України до Європейського Союзу, але я можу вам назвати близько 1000 людей, які зараз активно щоденно працюють над тим, щоб це відбулося якомога швидше. Поговорили і про діяльність певних осіб у Верховній Раді, зокрема, чи мають колишні члени ОПЗЖ, які відстоювали позицію проросійських партій, бути присутніми у парламенті. Позиція обраниці чітка. Звичайно, ні. Але інше питання, чи є у нас законні способи їх з парламенту звільнити. І зараз відповідь така, що законного способу не прописано, законні способи, яким можна позбавити депутата мандати, прописано в Конституції і в законі про народного депутата. Це смерть, це прийняття, це відкриття кримінальної справи і відставка самостійна. І ми бачимо, що з деякими членами проросійських партій відбулося одне, друге або третє. Але все ще є велика кількість депутатів, які продовжують працювати. І зараз, якщо Рада прийме, наприклад, якісь рішення про те, щоб їх позбавити мандату, вони достатньо легко відновляться через суд. І тоді це взагалі не буде мати ніякого змісту. Тому наша задача на зараз не давати можливість жодної там ініціативи якісь проросійській пролізти в Верховній Раді. Ми продовжуємо випуск. Сьогодні у лікарні, не приходячи до тями, помер водій маршрутки, якого під час конфлікту 9 травня на автостанції Привокзальна побив пасажир. У Кременчуцькому райуправлінні поліції трагедію коментують наступним чином. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 119 Кримінального кодексу України. Особа, що спричинила тілесні ушкодження і всі обставини даного факту встановлені та наразі триває за фактом слідства. Сьогодні зранку на перехресті вулиць Київської та Вадима Пугачова у Кременчуці автомобіль «Ауді» під кермуванням 35-річного місцевого мешканця збив 79-річного велосипедиста. Потерпілого ушпиталили з травмами. Про це повідомляють у прес-службі Кременчуцького райуправління поліції. Попередньо при прибутті слідчих встановлено, що під час руху автомобіль «Ауді» не надав перевагу у русі під час проїзду перехрестя велосипедисту чоловіку 45-го року народження, якого з місця події госпіталізували до лікарні. Наразі на місці проведено першочергові слідчі дії. За фактом розпочато кримінальне провадження. Соціально відповідальний бізнес Полтавщини вкотре передає допомогу нашим Збройним силам України. Про яких підприємців йде мова та що то за автівки отримали бійці у сюжеті мого колеги. Будемо сподіватися, що вони будуть корисні. Дякую. І наближать нашу територію. Підприємство «Ферекспо» разом з благодійним фондом Полтавського ГЗК передали нашим оборонцям 7 новеньких пікапів, 3 автівки для українського десанту та 4 для командування об'єднаних сил ЗСУ. Загалом ми плануємо передати 10 нових автомобілів для потреб оборони на загальну суму майже 14 мільйонів гривень. Юрій Химич наголосив, з початку війни від «Ферекспо» вже було передано близько 150 автомобілів на потреби наших бійців. Очільник КРВА Олег Лєднік також відзначив, що співпраця з даною компанією не припиняється з початку 2022 року. Всі підприємства Кременчуцького району дуже соціально відповідальні. Така допомога в Кременчуцькому районі вона проводиться щомісяця, щотижня, щоденно, в залежності від того, які нагальні потреби у наших військових є. У свою чергу, керівник благодійного фонду Полтавського ГЗК В'ячеслав Мінязев вкотре нагадав, що війна триває ще з 2014 року. Саме з того моменту підприємці разом з іншим соціально відповідальним бізнесом почали підтримувати наші Збройні сили. Перераховувати зараз позиції, які були передані, немає ніякого сенсу, тому що це просто величезний обсяг, який навіть собі важко уявити. Це мільйони гривень і це допомога дуже багатьом військовим частинам. За словами військових, потреба в підтримці ЗСУ кожен день лише зростає. Тож ці машини стануть незамінними як для евакуації поранених, так і для виконання бойових завдань.
дуже добре, що це саме нові автомобілі, тобто ми будемо більш впевнені в тому, що вони виконують задачу і ніде не зламаються, як це іноді буває. Хочемо також вручити подяку благодійному фонду за вашу підтримку. Маємо надію на плідну співпрацю в майбутньому. Дякуємо за все, що ви робите для Збройних сил України і для нашого самого корпусу десантних автомобілів. Багато в житті волонтерів, багато буває зустрічей з іншими фірмами, які надають допомогу. Я думаю, що це зараз робить вся Україна. Тому, не знаючи про цю фірму, я дуже все одно вдячний за те, що вони надають ту чи іншу допомогу ЗСУ. І, як кажуть, вносять свою пазлу в перемогу. За постійну допомогу та активну підтримку наших Збройних сил представник Ферекспо, благодійного фонду Полтавського ГЗК та керівник Кременчуцької РВА отримали від військових свої особисті нагрудні відзнаки. Сьогодні зранку у Кременчуці відбулось урочисте погашення марок та конвертів, присвячених видатним литовцям, друзям Кременчука. Людям, які ще до початку повномасштабного російського вторгнення будували з нашим містом міцні братерські зв'язки. А після початку Великої війни не лише словом, а й ділом включилися у нашу боротьбу за незалежність, підтримуючи нас як на міжнародному рівні, так і допомагаючи, зокрема, нашому місту гуманітарною допомогою. Наклад марок та конвертів вийшов невеликий, але в цілому і є їхня цінність, розповіли нашим журналістам після урочистого погашення. Поїхали. Це серія «Видатні литовці, друзі Кременчука». Мені вже вийшло 17 конвертів, і зараз ще 6 конвертів. Ми гасимо сьогодні марки на них. Це конверти, присвячені нашим друзям. Це перший мер міста Алітус Віталутас Григоревичус, це керівник театру «Ляльок» із міста Алітус, пані Лорета Скобієнік, яка нам допомагає зараз Кременчуцькому міському осередку осіб з інвалідністю, нашому аматорському театру «Ляльок». Це ряд осіб, які за призивом серця, як то кажуть, розвивають ці відносини, допомагають вирішенні багатьох проблем. Сьогодні таке маленьке свято українсько-литовське в місті Кременчуці. Ми сьогодні закінчили серію. Наші друзі литовці, багато з них було тут у нас, багато ми знаємо лічно. І оце продовжуємо. І ще у нас город Алітус. Випустили такий конверт, і ми такий знак випустили. Ну, це спілка нумізматів продовжує. А ми – Кременчуцьке товариство філателістів і Кременчуцьке відділення Асоціації філателістів України – продовжуємо серії «Друзі Кременчука». У нас багато друзів, і їх треба якось закарбувати. Закарбувати ми от карбуємо це все на конверті. То, що конверти розходяться по всьому світу, пройдуть десятки, сотні років, а ці конверти з печаткою Кременчука, з маркою Кременчука, яке ще місто може похвастатися, ну, не обласний центр, що в нього є марка Кременчук. А ми зробили до 450-річчя і зараз продовжуємо. І дякуючи, що у нас марка і печатка Кременчук, місто легенд, пливе щука з Кременчука, ми пропагуємо рідне місто. А люди в Європі поважають філателію, знають, дивляться. Це піде в музеї. Ось ми даємо справку, то, що прийняли вже Кременчуцька міська художня галерея, прийняла ці конверти вже в фонд. Це буде музейний фонд. Також пан Андрій передає конверти нашому краєзнавчому музею, потім в посольство. І везе, він буде їхати в Литву, везе друзям. Кожному буде вручати, їм приємно, що вони закарбувались на конверті, і Кременчук їх знає. Днями у другу неділю травня українці відзначили День матері. З нагоди свята колектив ВПО номер 7 започаткував нову добру традицію – збирати у своїх стінах жінок особливої долі. Матерів, дружин, сестер, які благословили чоловіків на захист рідної землі. Полеглі герої, вихованці вищого професійного училища вже ніколи не зможуть обійняти і подарувати квіти своїм найріднішим. До Дня матері цю важливу місію замість синів і чоловіків, які вже навічно у лавах небесного воїнства, виконали керівництво навчального закладу.
Я втратила внука, доньки сина, якому 25 років було в окопах, вставник Ігор Вікторович. 28 липня о 18:30 вечора загинув мій внучок. Це там, де пам'ятають наших героїв, хоча тих, що навчалися в цьому училищі. А також ми приходимо до побратима його сюди, до Кучеренка Колі. Який був за його з поля бою, вивіз його. Вони були в одній групі. Він обіцяв нам про Ігорчика розказати. Як залишусь живий. Якщо залишиться живим, ну, на сожалінню, він загинув у лютому 23-го року. Так ми не дочекалися його розповіді, ми так чекали. До стіни пам'яті 7-го ВПУ зносять квіти родини 47 полеглих героїв. На жаль, вже незабаром портретів буде 48. Звісткою про загибель ще одного вихованця керівництво закладу приголомшили рідні полеглого воїна. Для когось, на жаль, це вже 10-й день матері без сина, брата і чоловіка. 10 жорстоких років боротьби та опору. 10 років невимовного болю. 10 років війна забирає молодий цвіт нації, нещадно вбиває віру матерів, жорстоко залишає дітей сиротами, а дружинам одягає чорні хустки. Колектив закладу у скорботі з перших днів тоді ще антитерористичної операції. За 7 років АТО загинуло 7 воїнів світла, юні роки яких пройшли за станками ВПУ. У 2014-му під Іловайськом не стало наймолодшого на той час випускника училища. Антон Кирилов, якому не було ще й 20 років, якому говорили, і я в тому числі, Антон, залишайся. На 4-й, 5-й курс будеш учитися, ні, я піду захищати. Буду захищати маму, буду захищати бабусю, щоб ворог сюди не дійшов. Розпочалося широкомасштабне вторгнення, і знову перший неповний 20-літній Паша Кошелєв. Самий перший день війни. Це люди, які не вагаючись пішли захищати нашу країну. І це ті хлопці і чоловіки, які є прикладом для підростаючого покоління. Я розумію, що до більшості з вас, ваші чоловіки, ваші сини не зможуть прийти і привітати. Тому дозвольте це зробити нам. Дозвольте подарувати вам ці квіти, щоб вони вам нагадували про те, що в цій країні, в цьому місті, все ж таки про вас пам'ятають. Вірити в людей, я буду, бо є люди. Додамо, з метою об'єднати, підтримати матерів загиблих воїнів і допомогти їм у вирішенні найскладніших питань, у 2016-му було створено Кременчуцький відокремлений підрозділ громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», який очолила мати загиблого у зоні АТО Анатолія Білоуса. На сьогодні підрозділ об'єднує півсотні родин, і проблем, які потребують вирішення, все ще вистачає. Ми збирали по крупицях усіх мам, пап, ну всіх пригласили, ви знаєте, що це. І оказалося, що не було людини, в якої б не було цієї проблеми. Як не одна, то друга. Якщо не рішалося тут, ми війшли до Полтави. У нас відокремлений підрозділ, і ми стараємося кожного. Ну як? Ну, зараз, наприклад, у нас проблема була з пенсією. Коли наші хлопці загинули, пенсія була, зарплата в них була мінімальна. З 19-го року був перерозчут, нам не додали копійки. Тепер ми судом добилися. Всі, хто отримав воєнну пенсію, отримуємо ми по статусу. Солдат, лейтенант, там, капітан. В кожного була своя зарплата. Ми вас зібрали для того, щоб об'єднатися. Ви пойміть, по одному ми нічого не можемо зробити.
Конверт героя, але той біля пам'ятного знаку героїв АТО за 8 років із метою увічнення пам'яті полеглих воїнів було реалізовано низку соціальних проєктів. Тим часом організатори заходу висловили надію, що започаткована традиція збиратися до Дня матері об'єднає якомога більше родин військових, які, зі словами мама, вже ніколи не пристануть на батьківський поріг. І, власне, на цій інформації ми ставимо крапку у цьому випуску новин. Нагадаємо, в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20.40. Якщо ж вам є про що розповісти нашим журналістам, і ви готові поділитися цікавими або ж наболілими історіями, ви можете зателефонувати нам за номером, який ви просто зараз бачите на своїх екранах. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям! Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на середу 15 травня. На півночі країни та у Києві від самого ранку і до вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. На термометрах від 7 градусів вночі до плюс 14 в день. На заході країни у денний час буде дещо тепліше. Зокрема, у Львові хмарно з проясненнями і без ймовірності опадів. Температура повітря вночі складатиме 3 градуси вище нуля, в день до 16. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, ясна погода затримається ненадовго у ранковий час, а вже в день небо вкриють хмари, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 8 до 15 градусів тепла. На сході країни у Харкові цієї п'ятниці хмарно і сухо. На температурних стовпчиках вночі до плюс 7, в день до 14. Про синоптичні реалії для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують також хмарний і сухий день. Вночі за вікном плюс 7, в день до плюс 14. Кременчужанам 15 травня не вистачатиме сонця. День пройде без опадів. Денна температура повітря складатиме 11, максимум 15 градусів тепла. Нічна опуститься до 8. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 2-3 метри на секунду.